Нова влада для Черкащини буде кращою за попередню. Таке припущення робить голова обласної організації комітету виборців Максим Михлик. Він переконаний, що Віктор Янукович прагне стати політиком для усієї України і просуватися в бік Заходу. Тому Черкащина для Януковича – область стратегічна. З огляду на це, біло-блакитний президент намагатиметься справити на черкащан позитивне враження, вважає Максим Михлик. Тож нашій області слід очікувати реставрації історичних об'єктів, таких як Канівський музей, і частих візитів столичної влади. Він український політик, і Черкащина як позиціонується у нас як область, така духовна столиця України. І я думаю, що фінансові ресурси і кадрові призначення Янукович буде робити з цієї позиції. Тож і до призначення губернатора Черкащини Янукович підходить досить виважено, вважають експерти. Про це свідчить і затягування призначення у часі. Версії щодо кандидатур у черкаському медіапросторі змінюються зі швидкістю звуку. Серед найбільш ворогідних кандидатур називали і Михайла Бродського, і колишнього керівника області Володимира Лук'янця, і довірену особу Ющенка Геннадія Бобова, і регіонала Петра Душейка, і литвинівця Сергія Терещука. А поки губернаторське крісло ще порожнє, аналітичний центр «Енігма» провів опитування, яку людину на цій посаді хотіли б бачити черкащани. Черкасці очікують губернатора або голову ОДА, насамперед знаючи те, що знає область. І людина, яка є керівником, господарем своєї справи, і в першу чергу ця людина має зробити команду працівників, які б робили подальшу роботу. Також черкащани очікують, що новий губернатор краще прислухатиметься до потреб громадян, що не надто вдавалося робити його попереднику. Світлана Пічугіна, Юрій Підлісевич, Віка, новини.